Ще один рік з військовим станом Україні для закладів освіти в Сумській територіальній громаді пройшов з акцентом на безпеку. Навчання онлайн середня школа опанувала ще з часів пандемії. Проте це не йде ні в яке порівняння. Учні, клас, вчителі, освітній процес йде з якісно іншим результатом. Укриття у школах і дитсадках стало темою номер один для очільників Сумської територіальної громади. Розпорядження міського голови була створена постійно діюча комісія по обстеженню підвальних приміщень підсобних поверхів з подальшим використанням їх як найпростіших укриттів. До складу цієї комісії були включені представники відповідних служб ДСНС, Держспоживслужби, Управління охорони здоров'я і поліції. Були обстежені всі заклади загальної середньої освіти, всі заклади дошкільної освіти. Із 40 закладів загальної середньої освіти були рекомендовані 24 заклади, як такі, що рекомендовані для використання як найпростіших укриттів за умови виконання певних ремонтних робіт. Капітально ремонтувати підвальні цокольні поверхи як укриття почали у 2022 році. Поступово школярі почали повертатися до навчання офлайн за змішаною системою. На сьогодні в 22 закладах вже майже закінчилися, деяких закінчились давно, деякі на стадії завершення ремонтні роботи. І з 1 січня 2024 року 22 заклади будуть повноцінно функціонувати. І в цих закладах учасники освітнього процесу можуть перебувати під час повітряної тривоги. Заклади дошкільної освіти підпорядковані управлінню освіти і науки 38. Із них рекомендовані для використання за умови виконання певних ремонтних робіт 27 закладів. Завершилися ремонтні роботи в 8 закладах дошкільної освіти і тривають ремонтні роботи в 18 закладах дошкільної освіти. Відповідно, вони будуть продовжуватися на наступний навчальний рік. Наступний рік безпека навчального процесу також буде домінантною. Попри те, що фінансові можливості бюджету громади, це буде непросто. Ми розуміємо, що безпечні умови і організація освітнього процесу в безпечних умовах – це пріоритет і це завдання на наступний рік. Тому подані пропозиції щодо виділення коштів на додаткове облаштування, на додаткове фінансування закладів дошкільної освіти 18, в яких зараз тривають ремонтні роботи, і 20 мільйонів гривень і 6 мільйонів гривень плануємо задіяти на ремонт підвальних приміщень в закладах загальної середньої освіти – це початкова школа номер 32 і Великочернеччинська. Заклади освіти потребують і інших ремонтних робіт. Всі ці питання на контролі і теж в першочергових завданнях. Подані пропозиції ми плануємо, тому що у нас є проблема із покрівлями, у деяких закладах протікають покрівлі, тому пропозиції подавали на облаштування дахів у закладах освіти. Також ми приділяємо увагу пожежній безпеці, безбар'єрності, це облаштування пандусів для дітей з особливими освітніми потребами. Тобто список потреб наданий на розгляд і будемо думати, що все нам вдасться. Рік 2024, попри війну, сповнений планів і надій. Діти мають вчитися, розвиватися, надолужувати і почуватися, наскільки це можливо, в безпеці. На наступний рік завершити ремонтні роботи, які розпочали у минулому році, в тому в році, який вже закінчується, 2023, і далі продовжувати нарощувати кількість найпростіших укриттів, тому що ми розуміємо, що, ще раз повторюся, що живе спілкування, комунікація дітей з учителями – це пріоритет, це в отриманні відповідних знань для наших дітей. І попри військовий стан з непростою системою навчання, сумські школярі доводять, вони прагнуть знань, заявляють про себе в предметних конкурсах, літературних змаганнях, олімпіадах, виборюють призові місця заради якісно нового завтра.